Всім привіт! Записую це відео як оновлення того, як тепер будуть виводитися фотографії в нас на проєктах. І так, почнемо зразу, давайте, щоб довго не займати часу. Перше, це те, що ми тепер використовуємо плагін для Lazy Load, який називається Lazy Sizes. Досить непогано працює, робочий, як він працює, додаючи в дату SRC справжні фотографії, додаючи клас LazyLoad і лінкуючи JS, який і так у нас є у збігці. В SRC можна пхати low quality, це фотографії з низькою роздільною здатністю, але поки ми цього не будемо робити. Тобто, коли в нас має бути... Коли в нас повільний інтернет, то в нас просто не буде даної фотографії. І так, давайте почнемо. І ми тут задіємо два важливих апдейти. Якраз перше – це Lazy Sizes, в даному випадку Lazy Load. І друге – це Tech Picture. Я думаю, що багато хто чув, знає про Tech Picture, як він працює. Давайте зайдемо на MDN. Наш любимий. Зараз я виберу. От є так. Цю мову ми не будемо нею ніколи користуватися. Tech Picture. Як він у нас працює? Він працює так, що сюди можна передавати багато різних сорсів, тобто різних фотографій. І відносно цих фотографій воно буде відносно певних умов, скажімо так, воно буде виводити різні фотографії. Яка в нас головне, що будемо ми використовувати, це використання WebP і JPG. Отут є чудовий приклад якраз, тому що WebP support Safari з 14.1 версії, що є і так уже дуже-дуже гарно. Це, рахуйте, три останні мажорні версії саппорту. Але в нас є досить унікальна така особливість нашої роботи, те, що в нас support Safari на даний момент це 12-та версія, тому на тих версіях просто WebP фотографії і зовсім не буде видно. Як ми це обігріємо? Ми це обігріємо тегом picture, в який ми будемо передавати два значення. Значення source ми будемо передавати якраз, давайте я збільшу, може хтось на телефоні дивиться просто. Значення source ми будемо передавати назву з .wp, і тут є image.wp. І також і image element, де буде посилання на ту саму фотографію. Основне та саме посилання, та сама назва фотографії змінюється тільки розширення, в даному випадку на WebP. Ой, на JPG. І тут якийсь alt, він буде завжди у нас на фронті пустий. Вот. Також, якщо вже ми тут, ми можемо також подивитися на те, що даний тег можна використовувати, задаючи різне значення пікселів на дюйм, плотність пікселів на дюйм, так званий DPI. Тут задається проста фотографія, але якщо в когось більший DPI, то можна прогрузити більш чітку фотографію. Де я бачив таке використання в реальному житті, це є сайт Lego, де вони аж вплоть до 3 пікселів на дюйм, тобто 3x DPI роблять різні фотографії, аби якщо у вас роздільна здатність монітору дозволяє, то виводити вам більш чіткіші фотографії. Ну, це ми не будемо юзати, просто такий міні, скажімо так, малесенький апдейтик. І ще одна досить цікава штука, яка інколи, можливо, треба буде її використовувати, це те, що ви можете задавати через медіа атрибут значення, коли дана фотографія має виводитися на екрані. Це дуже добре, через те, що вам не потрібно робити декілька фотографій, додавати класи, там через CSS, display block, display none, і ось з цим всім бавитись, ви можете передавати медіа, тут може бути min width, max width і так далі. Навіть тут вроді є приклад, ось це вроді є приклад, але зараз давайте я відкрию просто так, відкрию його як адаптивне значення і почну з... От, бачите, о-о-о, тобто тут при певному розмірі екрану виводиться або одна, або друга фотографія. Чого воно баговано, бо я тут і так збільшив його дуже сильно. Як тут воно? Є одна фотографія. Ага, і орієнтація портретна. Тут, сорі, тобто навіть можна, ну, на любі медіа запити можна ставити іншу фотографію. Портретна орієнтація – це, тобто, те, в кого ширина екрану менше за висоту екрану. От.
Також, хто хоче, можете зайти на MDN, почитати, ніякого тут проблеми ніякої не бачу. І так, окей, я зараз показую вам нашу дефолтну збірочку, уже з готовенькою фотографією, так, збільшу. Яка виходить ситуація? У нас є наша збірка, ось тут, от тут є наша фоточка. Фотографія, яку я взяв, це 2600, якщо я не помиляюсь, зараз я вам точно скажу. Фотографія, яку я взяв, це 2600 на 1400 пікселів. 2400 на 1600 пікселів. JPEG-фотографія важить 200, JPEG-фотографія важить 829 кілобайтів, WP-фотографія важить 449 кілобайтів. Заощадження майже в 2 рази. В 2 рази легша фотографія. І так, вони виводяться, і коли ми тут зайдемо через DevTools, ми можемо побачити, що в нас є техпікчер наш, який скелет я скину в Slack нам в каналі фронтенду, от, але дивіться, у нас є техпікчер, є тут source VP-шний якраз, коли ми наведемо, от воно показує 460 кілобайтів і точка VP. І коли я наведу на JPG, в чому прикол, коли я навожу на JPG з тегом image має бути там для саппорту, тут все рівно покаже VP, тобто оскільки в мене VP саппортиться, то воно JPG навіть не підгружає. Тобто на кожній фотографії можна реально там 100% в 2 рази зменшити їхню вагу. Так, давайте ми перейдемо сюди, глянемо дещо, секундочку. От, як виглядає сам скелет? Сам скелет по дефолту буде виглядати ось так, я зараз напишу тут в picture class. Я додаю вже від себе, скажімо так. По дефолту, от, дивіться, оце тако би мало виглядати сам техпікчер. Є техпікчер, є source, src set, це посилання, і тут іде назва, і бачите, якщо ми візьмемо, назва ідентична цієї, змінюється тільки розширення. Тут VP, тут може бути JPG, може бути PNG, ну, переважно це буде JPG, я думаю. Ну, PNG-шки теж можуть бути. PNG-шки, взагалі, там просто, там не то, що в 2 рази вони легші, вони деколи будуть в 20 разів легші. Це просто техпікчер. Але, оскільки я на початку відео говорив про те, що ми тепер ще будемо використовувати LazyLoad, ту бібліотеку, він буде виглядати ось так, по дефолту. Так, це вже я додав. Як він буде? В source нічого не змінюється, крім того, що пишеться не просто src-set, а data-src-set. В тегу image додається клас обов'язковий LazyLoad, і пишеться не просто src, а data-src. От, тепер тут у нас є lazy load, все нормально працює, і коли я оце все, давайте, так, я, зараз, я тут зробив уже свої заготовочки, аби вам показувати. Оце ми закоментуємо, ось цей ми розкоментуємо, про який я щойно говорив, і наша фотографія, ми її би мали бачити, зараз. Я тут, тестер де ж, от. Наша фоточка є, є техпікчер, і на іміджі є lazy loaded, і вони там додаються. І грузиться мені фотографія VP, от, точка VP. Окей. Малесенькі ще от затвердження на рахунок того, ну, оскільки lazy load тепер у нас є, і щоб не стрибав сайт, сам ми домовилися були з вами, що ми фотографії будемо робити як батьківський блок, будемо давати йому висоту 0 і давати якийсь padding bottom для того, щоб його правильно там розкинути, скажімо так, на співвідношення сторін. Це також такий костильок мінімальний, щоб замінити aspect ratio, який починає працювати з 15-ї версії Safari. І що тут цікаво? Тут цікаво те, що самому тегу picture потрібно дати position absolute і inset 0, це тобто top, left, right і bottom 0. Але тегу image потрібно задавати якраз висоту 100%, ширину 100% і object fit container для того, щоб він розтягувався на нашу всю ширину блоку. Показую вам приклад. Є наш блок, є тут padding bottom, бачите, 24 реми він може рости. От, padding bottom. І даний техпікчер має position absolute і top right bottom left 0. А фотографія має якраз, іменно тех image має якраз оцю штуку. І тут, якщо ми подивимося, все рівно грузиться VP формат. Тобто, якщо я візьму права кнопка «Зберегти зображення як», тут буде точка VP. Тобто, ми бачимо так, як є. Це такі особливості, скажімо так, верстки на даному
Ну, з даним lazy лоудом, кому давати клас. З цим ми розібралися. Дивлячись на тести, даний lazy load на даному прикладі, коли ми грузимо дві величезні фотографії, коли ми використовуємо lazy load, то загрузка дому без кешу 9.1 секунди, коли ми його не використовуємо, то 9.9 секунди, це в середньому десь там 8% заощадження ще плюс lazy load. Не говорячи, скільки буде заощадження, що буде використовуватися в VP-формат. Вот. Ну, в мене, вроді, все, що я хотів вам розказати. Пишіть коментарі, ставте лайки, бо це відео вийде на YouTube, точно. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, і всього-всього вам найкращого. Пока-пока.